Слава Богу, браття та сестри. Я дуже радий знаходитись на цьому місці разом з вами і прославляти Його ім'я також разом з вами. І я хочу зараз заграти пісню, в якій йдеться про цю зграю журавлів, які летіли в далекі краї, і один з них дуже змучився і вже далі не міг летіти. Всі остальні відлетіли, а він залишився. І він просив допомоги в них. Він кричав їм, просив, але вони прилетіли і допомогли. Так само в нашому житті. Наша церква, як та зграя журавлів. Ми линемо до Бога, до нашого Отця в ті небеса. І часто на цій дорозі хтось з нас буває впаде і не може сам підійнятись. Тому, якщо хтось падає в нашій життєвій дорозі, комусь з нам потрібно помогти. Тому ми і є церква, що ми завжди маємо бути один за одного. Я хочу заграти пісню «Далеко журавлі улетіли».